450 волинян подали заявки для приєднання до бригад гвардії наступу, які будуть звільняти окуповані Донеччину, Луганщину, Крим та інші окуповані Росією землі. Про це в ефірі ТРК «Перший Західний» розповів очільник Волинської ОВА Юрій Погуляйко. Він зазначив, що наразі заявки приймаються як онлайн, так і в 6 ЦНАПах Волині. Зокрема, за словами Юрія Погуляйка, близько 50 людей, які виявили бажання вступити в лави гвардії наступу, вже готові до роботи. Це колишні працівники правоохоронних та прикордонних органів, а також Нацгвардії.